старорухи знають, як бути привабливими та витонченими, але в той же час висловлювати пристрасть, енергію і життя. Хореограф, вокаліст та шоумен Сергій Костецький. Яка риса характеру вам вас подобається? Можливо, не панікувати, тому що це дає людям навколо мене якийсь спокій, впевненість у собі, тому що дуже багато людей залежить від мого стану. І мені подобається ділитися знаннями, така як риса вчителя. В якому віці найкраще розпочинати займатися танцями? Мені було 8 років. Я вважаю, що цей вік найпотужніший для того, щоб щось починати. Це той вік, коли з'являється якась жага до перемог, бути кращим. А скільки потрібно часу, аби навчитись професійно танцювати? Якщо ми говоримо про сучасні танці, то достатньо 2-3 роки. Якщо ми говоримо про бальні танці, то це від 3-5 років, щоб почати вже розуміти основу, імпровізувати в ній, знати рухи. Але дивлячись від інтенсиву, якщо займатися кожен день по 6 годин, то через 3 місяці ви вже будете гарно танцювати. Який стиль найлегший? Соціальні танці, вони тим і славляться, що кожен може прийти, спробувати і в нього вийде. Головне, щоб правильно доніс хореограф інформацію, тому що кроки прості, взаємодія проста, і на цих базисах вже можна починати щось робити. Головне – відчувати музику. Взагалі, танцями можна навчитись самостійно чи обов'язково відвідувати заняття? Я думаю, можна і самостійно навчитися. Але, звичайно, ті, хто спробують наживо танцювати, вже онлайн не хочуть повертатися. Ви, Сергій, досить талановита людина. Займаєтесь вокалом, хореографією. А в акторській кар'єрі не пробували себе? Пробував. Було декілька серіалів, де в мене були свої власні ролі. Це нещодавно був серіал, де мені дали епізод запального танцівника. Ви брали участь у одному з відомих проєктів. І скажіть, будь ласка, який жанр танцю найбільше до вподоби журі? Який найбільше їх вражає? Журі – це такі люди непередбачувані, що не знають, що їм в голову сьогодні піде. Від чого ми відштовхувалися? Це, щоб було щиро, щоб це було по-справжньому і від себе. Як змінилось ваше життя після популярності? Дуже різні люди різного рангу хотіли навчитися танцювати. І я погоджувався, і ми розвивали таких людей. Після проєкту, коли я пішов професійно танцювати, повернувся, досяг свого рівня знову таки, отримав найвищі нагороди світу. Навчитись танцювати може будь-яка людина, чи це уділ обраних? Я рахую, що навчитися танцювати може кожен. До мене ще не потрапляло таких людей, які не можуть навчитися. Який ваш ідеальний вечір п'ятниці? Відпочинок удома – найкращий вечір п'ятниці. Якою повинна бути дівчина, або ви її назвали ідеальною? Я сам не ідеальний, але щось колись щось знайду, то мені кажуть, слухай, подивись на себе. Кажу, я завжди на себе дивлюся. Хто для вас в хореографії є точкою опори? Точкою опори – це, можна сказати, мій колектив. Ті діти, які ходять до мене, дорослі, ті люди, з якими я ділюсь своїми знаннями, тому що це взаємообмін енергією. Коли вони виграють на змаганнях, і батьки безмежно раді цьому, я згадую своїх батьків, як вони просто розривались від енергії, коли я вигравав в змаганнях. Бабуся взагалі могла город копати неділю, не переставаючи. Такий заряд. Так, такий заряд. Українці. Ви вважаєте українців танцюючою нацією? Я вважаю, що українці танцююча нація, тому що в нас є і свої танці, і свої пісні, і своя енергетика, харизматика. Нас порівнюють з італійцями по темпераменту. Але, звичайно, що ми інші, різні. За що ви долі вдячні більш за все? Я вдячний долі за те, що я люблю свою роботу, я щасливий за те, що я те, що хочу, те я роблю. І моє хобі стало моєю професією. Цитата «Мотивація» від Сергія Костецького. Коли я співаю, то я співаю душою, а коли танцюю, я виражаю себе через тіло. Тобто самовираження через тіло, через душу, це все поєднується. І коли це є, то відчуваєш себе вільною людиною. It's hurt so much inside.